Безпілотники влаштували нічну бавовну на Кубані та Ростовщині. Пролунали десятки вибухів. Спалахнули НПЗ та військовий аеродром окупантів. Влада намагається приховати наслідки. Детальніше про нічну атаку розповім за мить. Ви на Фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Гаряча ніч у Ростові-на-Дону. Російське місто в ніч на 5 липня атакували безпілотники. Жителі прокинулися від потужних вибухів та автоматних черг. Місцева ППО намагалася збити дрони. Вибухало прямо над будинками ростовців. Вони фіксували на відео, як усе відбувалося. Увага на екран. Поки мешканці Ростова панікували і не знали, де ховатися, слово взяв губернатор. Він заявив, що над регіоном буцімто вдалося збити 10 дронів. Жодних прильотів він не визнав, а зарево від осередків пожеж по всьому місту назвав ландшафтними займаннями через падіння уламків БПЛА. Мовляв, пожежники вже гасять їх на лівому березі Дону і в Азовському районі. Звісно, що постраждалих внаслідок атаки чиновник теж не знайшов. Натомість навіть місцеві жителі не повірили у слова губернатора. У чатах вони писали, що горить нафтовий термінал. Ймовірно, йшлося про НПЗ на лівому березі Дону між Ростовом і Батайськом. Також дрони могли зачепити і сусідню ТЕЦ-2. Скорі пожарки під'їжджають. Походу, ПВО сработало, позбивали. Нічого, бачиш, він горить там щось. ПВО поїхали туди, коротше, вся ця хрень. ПВОшечка працює. Ще ще прилетить по-любому. Єбать. Та ну нахуй, зараз бах буде. Приплячемося. Вон, смотри, гриб даже. Даже гриб вот он. Офигеть. У тебя получше камера. Вон, вот здесь еще. Цілком можливо, що ростовська ППО дала маху. Під час відбиття атаки БПЛА в області впав гелікоптер Мі-28. Він мав перехоплювати дрони. У мережі не відкидають версію про черговий випадок дружнього вогню. Водночас окупанти стверджують, що вертоліт просто сів, а трава під ним загорілася через високу температуру двигуна. Окрім Ростовщини, гучно було і на Кубані. Дрони атакували також Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї. Саме звідти росіяни щоночі запускають свої шахеди для ударів по українських містах та селах. Тамтешнє ППО теж намагалася збити безпілотники і вже традиційно наламала дров. Уламки позносили житлові будинки. Коротше, криші кусок лежить. Не видно ні. Там пи***ц. Губернатор Краснодарського краю заявив про 6 постраждалих та пошкоджені будинки. Їх жителів евакуювали до пункту тимчасового розміщення. Також у Приморсько-Ахтарську пошкоджено електропідстанцію. Там зникли світло і вода. Невдовзі після атаки Осінт-аналітикам вдалося з'ясувати, куди саме поцілили дрони. Виявилося, що не менше 2 БПЛА впали на територію військового аеродрому Приморсько-Ахтарська. Його окупанти використовують для запуску шахедів по Україні. У Міноборони РФ на ранок відзвітували про 50 збитих безпілотників. 14 із них нібито ліквідували в небі над Краснодарським краєм, ще десяток – над Ростовщиною, решту – в окупованій Запорізькій області. Тим часом жителі Новоросійська бояться, що будуть наступною ціллю дронів.
Особливо непокоїться жителі ось цього патріотичного будинку із підсвічуванням у кольорах російського прапора. Вони вважають, що це може бути підставою запустити дрон саме в їх будинок. Натомість влада запевнила, що це безпечно. Правда це чи ні, дізнаємося найближчим часом. Ставте вподобайку, якщо хочете більше подібних новин про вибухи в Росії. Також підписуйтесь на канал, щоб їх не пропустити. Дякую за увагу. Побачимось.